Таксі мусить бути не лише комфортним і пунктуальним, а й економічно вигідним. З такою метою львівські студенти створили додаток, який порівнює ціни на замовлення цієї послуги. Цікаво, як працює програма, тоді не перемикайте, бо саме про це далі у нашому випуску. Оцінив, порівняв, зробив замовлення. За таким принципом відтепер можна замовляти таксі у Львові. Якщо у вас в кишені обмежена сума грошей, а їхати потрібно вже і негайно, то не обов'язково віддавати останнє. Зекономити на таксі можна, якщо порівняти вартість приїзду за вашим маршрутом у різних фірмах. Щоб ця процедура не займала багато часу, львівські студенти створили відповідний додаток, розповідає нам у скайп-коментарі один із творців ідеї. Ми працюємо над тим, щоб в одному додатку мати можливість дати користувачам можливість переглянути вартість приїзду таксі з конкретних точок, які потрібні користувачу, різними таксі-сервісами. І користувач вже на основі власного рішення, чи це буде ціна, чи це будуть якісь інші важливі для нього характеристики. Декілька місяців розробок і дискусій, і вуаля, маємо корисну програму. А от працює вона так. Виходить, воно автоматично визначає місце, де ми є. Далі ми вказуємо, наприклад, Двірцево. Це ми поїдемо на вокзал до нас і порівняти таксі. Ну і ми бачимо, що в нас є типу, декілька таксі. Це 643, економ, оптимальне та Uber. Дві пропозиції. Ну і ми можемо зараз замовити якесь, спробувати. Тобто ми замовляємо оптимальне, до прикладу. В нас йде час, через скільки машини буде знайдено. Порівнявши ціни між різними таксослужбами, можна й робити економічно вигідне замовлення. От, бачите, знайдено автомобіль. Я можу зателефонувати в таксі-службу, водію можу зателефонувати, і можу завершити поїздку або скасувати поїздку. Рушай – це такий аналог хотлайну, але серед таксі-сервісів. Хотлайн – це сервіс для прийняння продуктів, тобто він досить унікальний. Функціонує додаток наразі лише на базі Android. І хоча працює програма лише близько тижня, творча команда чекає на фідбек від користувачів, щоб покращити свій винахід. А також напрацьовує чимало нових додаткових функцій. Ой, там багато різних. Як і оплата карткою, так і промокоди. Ну, тобто, скажімо так, є поки куди тягнутися. Доступний застосунок наразі лише для користувачів Львова, однак у планах розробників розширити географію додатку на всю Україну. Валерія Паненко, Любомир Чайка, Правда тут.